Такі тріщини у квартирі Олега Дзюри почали збільшуватись майже 3 тижні тому. За цей час через дорогу від його будинку почала працювати важка техніка на місці, де має бути новобудова. Коли я побачив оцю тріщину, коли я потім подивився оту тріщину, в мене руки затряслися, коли вони почали працювати. Саме перше, ще до того, як бурити, вони їздили туди-сюди. Там їм дорожку зробили, копали, і вони почали їздити. І от коли вони почали їздити, почалася вібрація. Запуск самого двигателя їхнього, коли запускається та вся агрегатина, гул стоїть страшенніший, тут жити неможливо. Вчора зовнішньої сторони будинку на місці тріщин комунальники встановили спеціальні маяки, щоб згодом визначити, чи вони не збільшуються. Розповідає Анна Талалайло, вона живе у цьому будинку. Сьогодні комунальники приходили з повторною перевіркою. Сьогодні конкретно нічого, це був огляд тільки зовнішній. Ми зацікавлені в першу чергу не стільки вияснення причини, хто винен в тому, а в тому, що будинок не впав. Тому що люди бояться лягати спати, переживають за своє життя. А це техніка навпроти старого будинку. Сьогодні тут роботи продовжуються. Мешканці розповіли, що звертались до забудовника, щоб припинити будівництво, але їх не чують. Тому звернулись до міської ради. Будинок обслуговує комунальне підприємство, яке належить до Шевченківської районної адміністрації. Тут про ситуацію кажуть. Було проведено обстеження візуальне сертифікованим експертом щодо технічного стану несучої конструкції будинку. І до кінця цього тижня експерт повинен підготувати нам вже акт обстеження, де буде вказано ймовірні причини виникнення цієї тріщини і рекомендації щодо ліквідації цих причин. Там ще основних з проблем і, можливо, причиною появиться тріщин є прибудови, які виконані мешканцями. Зараз ми будемо робити інвентаризацію щодо цих прибудов. Після висновків експерта, які мають зробити до кінця тижня, визначать, як будуть вирішувати проблему з тріщинами. Лілія Гончарук, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.